На Сумщині волонтерський штаб «Українська команда» продовжує підтримку української армії. У співпраці з міжнародними партнерами, французьким гуманітарним фондом «Dog for Ukraine» вдалося забезпечити сумських бійців на Донецькому напрямку автомобілем медичного призначення. За час війни 200 тисяч військових та цивільних по всій країні отримали допомогу від української команди, загальна вартість якої становить 200 мільйонів гривень. Це вже далеко не перший автомобіль, яка передає наша команда сумським хлопцям, які захищають нашу державу. Але констатуємо, що за останній час збільшилась саме потреба у медичних автомобілях. Ми розуміємо, що контрнаступ – це в тому числі, на жаль, втрати наших бійців і їх потреба в тому, щоб їх врятували під час битви. Тому вже завтра цей автомобіль поїде до наших хлопців. І я абсолютно впевнений, що він допоможе захищати наші кордони і допоможе зробити наш контрнаступ українських бійців успішним. Через інтенсивність бойових дій на фронті автівки живуть недовго – від 2 тижнів до 2 місяців. Тому потреба в них завжди є, зазначають волонтери. Найбільш затребуваними машинами на фронті вважаються пікапи, джипи та автомобілі, облаштовані всім необхідним для евакуації поранених бійців. Основна вимога – надійність, адже зупинка під час виконання бойового завдання може коштувати життя. Цей автомобіль буде передано на Донецький напрямок до сумських бійців. Наразі є дуже велика потреба у саме таких автомобілях, тому що дуже часто передають пікапи, джипи. Але потрібно розуміти, що під час контрнаступу також необхідно мати такого формату автомобілю, де можливо надати якусь першочергову допомогу бійцям або вивезти поранених бійців. Тому цей автомобіль дуже знадобиться на фронті. І без нього там ніяк. Автомобіль пройшов технічне обслуговування і повністю готовий до відправки на фронт. Має купу корисних функцій, які забезпечать якісне надання першої домедичної допомоги пораненому. Наявні комунікаційні засоби, системи живлення, а також налагоджена кліматична система. Ця автівка врятує не одне життя, впевнені волонтери. Цей автомобіль повністю вже підготовлений до відправки. Наразі в ньому є все для того, щоб транспортувати та перевозити поранених бійців. Є все необхідне для підключення медичного обладнання, тобто розетки, щоб можна було щось підключити, що потребує електроенергії, вентиляція салону, зв'язок з водієм. Все необхідне заради того, щоб зберегти в першу чергу життя пораненому бійцю. З приводу технічного стану, машина тільки но виїхала з СТО, де були проведені всі необхідні роботи, щоб машина в першу чергу була надійна і ніяких ситуацій на дорозі не відбувалося. Це далеко не остання ініціатива гуманітарного штабу. Попереду – збільшення кількості проєктів для ефективної підтримки як військових на фронті, так і цивільних громадян. Саме зусиллями української команди, за підтримки міжнародних партнерів та всіх небайдужих українців, наближаємо нашу перемогу.